Президент не підписав і повернув Верховну Раду закон України про зміни до бюджету, яким передбачалося виділення коштів на фінансування пільгового переїзду, пільгового проїзду за рахунок коштів державного бюджету. Тобто це означає, що питання пільгових перевезень стають питаннями виключно і проблемами виключно територіальних громад. Ми до цього якби були готові, хоча до останнього вірили, що що все ж таки держава забезпечить свою цю пільгу фінансово. Тому, проаналізувавши все, що відбувалося, будемо виносити на розгляд Ради виділення коштів для забезпечення адресної допомоги пільговим категоріям. Загалом у нас в Чернівцях близько 50 тисяч осіб можуть претендувати на пільги по проїзду. Зрозуміло, що ніякий бюджет це діло не витягне. Тому почнемо з того, щоб надавати пільгу, надавати адресну допомогу найбільш вразливим категоріям чернівчан. Це пенсіонери, інваліди, які отримують мінімальну пенсію і не працюють. Це близько 30 тисяч людей. В випадку виплати 200 гривень на квартал нам необхідно буде близько 22 мільйонів гривень. Якщо оплачувати 150 гривень, ну це буде дискусійне питання, то 16,5 мільйонів. Такі кошти ми можемо знайти, зрозуміло, за рахунок зменшення фінансування на інші видатки, які передбачені в міському бюджеті.